вітаю. Мій позивний Калібрі. Я співробітник одного спецпідрозділів головного управління розвідки. Дякую кожному, хто долучився до збору 15 мільйонів гривень на потребу одного з ваших підрозділів. А зараз я вам покажу і розкажу, що знаходиться в блекбоксі. Це безпілотник українського виробництва UG-26BB. Здатний знищувати цілі на відстані до 800 км. Даний ворожуючий боєприпас здатний знищувати важливі військові цілі противника на оперативно-тактичній та стратегічній глибині. Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу ми зменшували та зменшуємо наступальний потенціал противника. Дякую кожному, хто долучився до збору. Працюємо далі.